120-та Вінницька окрема бригада територіальної оборони добре екіпірована, озброєна і, головне, абсолютно вмотивована до захисту України. Щоб пересвідчитись в цьому особисто, журналісти видання «Вінниця Преспойнт» пройшли довгий шлях різноманітних офіційних погоджень. За три дні нам вдалося відзняти ексклюзивні кадри бойової, медичної та психологічної підготовки бійців з тероборони Вінниччини. Практично щоденно чоловіки та жінки тренують навики стрільби зі зброї різного калібру – від пістолетів до гранатометів, щоб у потрібний момент якісно та ефективно виконувати бойові завдання. Навіть з перших днів, як почали стріляти, не всіх виходило там. Другі, треті, четверті стрільби з кожним разом була ефективність вище і вище. Перші рази взагалі було важко привикнути навіть до звуку пострілів і в кожному вистрілі важко попасти. Але з часом воно напрацьовується і точніше. За словами начальника відділення морально-психологічного забезпечення 120-ї ОБР ТРО Рустама Гатуліна, вогнева підготовка – це один із основних видів бойової підготовки. Бійці Вінницької бригади територіальної оборони кожен день виконують нормативи з вогневої підготовки, щоб визначений час якісно виконати поставлені завдання. Попри щире бажання добровольців йти захищати Україну вже сьогодні, піти на передову не вдасться, допоки не отримають необхідні знання. Тож на полігоні вони навчаються не тільки влучно стріляти з різної зброї, але й відпрацьовують тактичні навички. Навички, які здобудуть бійці нашого підрозділу після цих навчань, їм знадобляться в подальшому подоланню ворога. Люди хочуть воювати, люди будуть воювати. Перемога буде за нами і перемога буде скоро. Слава Україні! Тактичні бойові заняття, де чоловіки та жінки відпрацьовують тактику ведення бою та наступи на противника, змінюються заняттями з тактичної медицини. Їх на волонтерських засадах проводить американець Тор, колишній військовий із 10-річним досвідом. Він займався в Сполучених Штатах Америки приватним бізнесом. Однак, побачивши звірства, скоєні рашистами у Бучі, вирішив їхати до України, щоб особисто ділитись своїм досвідом з нашими військовими. Після того, як я побачив початок повномасштабного вторгнення, я зрозумів, що країни мають робити більше – допомагати Україні. А після тих кадрів, які я побачив в Бучі, вирішив приїхати і навчати в будь-якій формі – допомагати як волонтер. Екіпіровка та озброєння наших бійців на належному рівні. Тероборонівці кажуть, крім військового централізованого забезпечення, долучаються і місцеві адміністрації, і обласна військова адміністрація та її голова Сергій Борзов, і волонтери. Бійці, які зараз проходять службу в лавах територіальної оборони, вони практично всім оснащені. І завдяки зусиллям військових структур і органів місцевого самоврядування і волонтерській допомозі завдяки, вони повністю оснащені і готові якісно виконувати завдання, в тому числі і в зоні бойових дій. Ну а настрій, ви бачите, який, тобто з такими хлопцями обов'язково переможемо. Належну увагу приділяють і психологічні підготовці військових. Бійці мають вміти мінімізувати потрясіння та швидко виходити з екстремальних станів. Ми підготовлюємо бійців до бойових дій. Тобто це тренінги, які мають за мету максимально приготувати людей до зустрічі з бойовим стресом, до зустрічі з бойовою обстановкою. І для того, щоб зберегти максимально своє життя, життя своїх побратимів, і не тільки життя, але й психічне здоров'я, як зараз, так і на майбутнє, коли вже бойові дії закінчаться після перемоги, щоб також можна було максимально функціонувати і не мати ніяких, як говорять, посттравматичних стресових розладів. Бійці тероборони високомотивовані захищати свою землю. Усі як один кажуть – готові бити русню. Адже, власне, для цього і прийшли добровольцями в тероборону. Прийшов я в ТРО з перших днів, як почалася війна. Прийшов з метою боронити свою країну, захищати свою країну всіма можливими способами. І вважаю, що це завдання кожного чоловіка, як в тилу, так і на передовій. Все, що можу сказати, це ми зробимо максимально для того, щоб наша країна перемогла. Слава Україні! Я прийшов в територіальну оборону з самого початку, тільки розпочалася війна. Буквально це був другий чи третій день, я вже доцільно не пам'ятаю, тому що там був такий великий ажіотаж, великий наплив людей.
ні про що не жалкую, як то кажеться. Йдемо до перемоги. За дні, які ми провели разом з добровольцями Вінницької тероборони, в розмовах не на камеру ми чули одні й ті ж слова, часто з міцним слівцем. Ми будемо бити окупантів скрізь, з кожного віконця, з кожного яру. І за кожним деревом на нашій землі агресора чекає смерть.